чекають команди. В зв'язку з тотальним програшем кандидатів від партії регіонів, то по місту Черкаси сталася безпрецедентна ситуація. Щойно до нас дозвонився кандидат Микола Булатецький, який проінформував, що рівно за півгодини до виїзду групи спостерігачів на виборчій дільниці, а це близько 30 чоловік, це фактично більше ніж третина всіх виборчих дільниць на цьому окрузі, до його штабу під'їхало декілька автомобілів ДАІ, які заблокували єдиний виїзд, який є із його штабу. Це блокування відбувалося рівно півгодини. Як тільки наступило 8 годин вечора, 20 година, в'їзд був розблокований. Навіщо це було зроблено? Згідно з законодавством, міжнародні спостерігачі і наші спостерігачі мають право попасти на виборчу дільницю рівно до 8 години до завершення безпосереднього голосування на виборчій дільниці. Тільки тоді вони мають право далі спостерігати за тим, яким чином відбувається підрахунок голосів. Фактично станом на сьогодні третина округу міста Черкаси, де переміг свій час наш кандидат з відривом 12 тисяч голосів, фактично не буде мати змогу перевірити, яким чином відбувається підрахунок голосів. Більше того, там вже були заблоковані три камери телеканалів і група міжнародних спостерігачів, які так само приїхали на ці вибори. Ми стверджуємо, що це було зроблено фактично як друга операція після тотального спроби скупити голоси на цьому окрузі, коли ми інформували про десятки списків, якими користувалися представники одного кандидата, пана Поплавського. Ці списки були передані міліцією, ці списки були передані засобам масової інформації, де фігурували прізвища, кількість грошей, які видавалися людям, конкретні адреси. На жаль, по жодному такому факту ніякої реакції не було. І от тепер, в момент підрахунку голосів, коли ми повинні були якраз виявляти ці порушення на виборчих дільницях, фактично третина виборчих дільниць на цьому окрузі залишилась без спостерігачів. Причому як українських, так і міжнародних. Включаючи заблоковані декілька засобів масової інформації, яких тепер тільки можуть поруч з виборчими дільницями дивитися, як відбуваються події, не маючи можливість присутніми бути при підрахунку голосів. Це є безпрецедентний факт. На нашу думку, це є пряма підстава визнати вибори недійсними, бо фактично третина дільничних виборчих комісій залишається без спостерігачів від ключового кандидата, який вже переміг на одних виборах. Якщо є якісь питання, готові на них дати відповідь. Дякую.